Це як, знаєш, типу, як всі в дитинстві намагалися відсосати самому собі. Ні. Я просто в школі лох був трошечки. Ну, порно вже включено. Я мастурбував в одній кімнаті з батьком. Ти все таки. Получається отак, я вам навіть покажу. Це не медицина. Я кінчив собі на обличчя. Сеча ніби взагалі від цього допомагає, ні? Це вірна відповідь. Єбать! У тебе рак щитовідки. Тобі пізда через 5 хвилин. Я б дуже хотів, щоб лють матки існувала. Ти знала, що 3 ложки солі вбивають людину? Без тебе я не бачу сенсу жити. Саша, йди нахуй. Сука, прям зараз ми переходимо до Веніра. Прям зараз, блядь. Куди пішов? Живіть просто своїм дурним людським життям і все. Let's go! Дмитро Тютюн. На вигляд 25-30 років. Раса біла, гумор чорний. Однаково успішно стібечмоню, маму-чмоні, ядерний апокаліпсис та зйомний член. Перший у світі стендап-комік, який збирає стадіони у бомбосховищах. Професійний задовбувач людей різних професій. Любить гнати біса, пургу та дарувати труси. Називає це імпровізацією. Вважає свої жарти чудовою терапією від стресу та пролежнів. Ми теж. Дмитро Тютюн. Йоу! Присядь. Я звик, що оплески, але ладно, тут вже нема глядачів. Блін, до речі, спасибо. До речі, звідки ти знаєш про дарування трусів? Я не знаю, це наш редактор писав. Єбать, передай респект редактору, тому що дарування трусів – це з мого випуску воєнної стендап-терапії в Чернівцях. Старий випуск, ще я на початку війни знімав, коротше, таке імпровізаційне шоу. І це випуск з Чернівців, там буквально 7 тисяч переглядів воно зайшло, майже ніхто цього не бачив. І твоя редактор бачила, або він. І це, коротше, да, там випуск, там де… це ти редактор, да? Респект. Так, як в тебе взагалі день проходить? Нормально? Ну, ми зараз тільки обід, тому Все у мене окей. зараз Все все окей. хорошо. Да? Я, в принципі, нічого не встиг зробити. Я прокинувся плюс-мінус туди-сюди і сюди приїхав. Да? Так що все чітко. Що найбільше дратує Дмитро Тютюна? В принципі, нічого не дратує, це хороша робота. Ну що, коментарі пишуть, ну і хер на них. Мені, до речі, смішно, останнім часом почали писати часто в коментарях, змініть ведучого, їбать, він типу нудний і так далі, і так далі. Я пишу, алло, ви ж в курсі, що це мій особистий канал? Хто ви буде виганяти ведучого з мого шоу? Ні, так є таке, мені теж пишуть, що типу, що за ведучий, блядь, заїбав. Він завжди перебуває гостя, він не ті питання ставить, я такий, це мої… Камон, я тут папа. У тебе хоча б типу канал називається Hell's Talk, типу, це людина може поняти, що це можливо якесь об'єднання чи що. У мене просто канал Дмитро Тютюн. І мені кажуть, уберіть Дмитра Тютюна з цього каналу. Об'єднання мені. Холдинг такий, холдинг. Ну, коротше, от. А так, в принципі, я не знаю, особо мене нічого не дратує. Класний рід діяльності. Це круто. Ти дуже багато шуткуєш, жартуєш. У мене таке завжди питання, ось цікаве. Ти ось про що взагалі ніколи не будеш жартувати? Про все можна жартувати. У коміки люблять це казати, я солідарен з цією фразою, нема поганих тем, є погані жарти. Ти можеш юзати будь-яку тему, якщо ти до неї дотичний, якщо ти її розігнав реально смішно, ти маєш право на неї жартувати. Умовно, я не буду жартувати, наприклад, про, я не знаю, я не буду там негативно жартувати, наприклад, про геїв, бо я не гей. Я негативно жартую про чоловіків, бо я чоловік, і я маю типу, Ні, ну все вірно. Да. І знову ж таки, я не буду жартувати про те, що особисто мені не цікаво, бо я просто не напишу смішний жарт про те, що мені не цікаво, і все. А так, в принципі, у мене блоків і якихось табу по темам немає. Ти про здоров'я взагалі шуткуєш чи ні? Фу, блін, не знаю, це, напевно, іменно в стендапі якось не сказати, що сильно жартую, але, напевно, зараз почну, бо мені 25. Зараз я не буду там сильно, знаєш, вип'януватися, ой, мені 25, у мене вже все, там тіло йде по пизді. Понятно, що є люди старші за мене, і у них все набагато гірше. Окей, я не жаліюся, типу. Але в 25 починаєш розуміти, що твоє тіло вже точно не буде покращуватися. Типу, те, що у тебе є зараз, от все, працюй з цим, коротше. Це далі буде тільки йти на спад. Типу, да. І от зараз я відчуваю потребу в тому, щоб більше ходити до лікарів. Та я буду ходити до всіх лікарів, до кого я в шоу до себе запрошував, щоб одразу цей. Або знижечку якусь, або ще щось. Блін, я ненавиджу, коли знижку у лікарів просять. Можна, будь ласка, мені тоді знижку? я не буду просити, все, я придумав. Все, молодець. Бачите? Ні, ну просто я подумав, що деяким лікарям, може, щоб фідбек прийшов з мого шоу, можна мені і скидочку зробити. Ну, взагалі, ладно, ні, не треба. Я передумав, все, виріште, це не треба мені ніякі знижки. Окей. Бабки є. Гуляє? Ні, це теж вирішити, нема бабки. Людина прийшла в нових кроксах. Це подарили, блядь, мені подарували. Ой, і сорочку теж подарували, мене нещодавно день народження було. Да. Все на маму записано, да.
А крокси Крокси записав на записані маму, на маму. щоб податкова не доїбалась. Прикинь, прикинь, наскільки треба було мало заробляти, щоб ти купив крокси і податкова така, це що за хуйня? Подвійне оподаткування, ноги ж дві. Да. Окей. Ти знаєш, чому ти тут? Ми тут зібралися, аби дізнатися дуже цікаві твої історії, за які тобі дуже соромно. А може не дуже, але соромно. Мгм. Як я їх буду дізнаватися? Я буду задавати тобі медичні питання. Ти повинен будеш відповісти на них. Але вони прості, деякі складні. Якщо ти відповідаєш правильно, ми бла-бла-бла далі і переходимо до іншого питання. Але якщо ти відповідаєш неправильно, тоді ми чекаємо від тебе історію, за яку тобі соромно. Також в тебе є бонуси. Ти можеш зробити дзвінок другу. О, Да. Любий друг, подруга, жінка, хто завгодно. Друге, це можеш змінити питання, як Уно, я поняв. на шкільне. Якщо Ага. відповідаєш на нього правильно, все окей. Якщо ні, історія. І третє, ти можеш обрати замість усіх питань таблетку. Ого, Да. даже таке є? Але ти, коли повинен будеш її з'їсти, ти просто дивишся на камеру, показуєш всю емоцію. А що це, якась гірка, навірно, таблетка, чи в чому прикол? А може і солодко. Може і солодка, що ви просто хочете засняти, наскільки я буду кайфувати, да, від цієї таблетки? Добре, Кайфую. хорошо, я поняв. У мене є, коротше, 3 підсказки. Це, типу, заміна питання на шкільне, це таблетка замість питання, Да, і дзвінок другу. це дзвінок другу. Все, Да, я поняв, все добре. верно. Окей, тоді переходимо до першого питання. Якої з цих хвороб не існує? Давай. Варіант 1. Синдром ходячого трупа. Варіант 2. Синдром автоброварні. Синдром 3. Вахтера. І четверте лють матки. О, блін, я б дуже хотів, щоб лють матки існувала, блін, це так прикольно звучить. Ну, дивись, да, тут 3 синдроми і одна хвороба, мабуть. А мені треба вибрати, що те, що не існує взагалі. Чого з цього не існує так? Так, перше було синдром ходячого трупа. Да. Я думаю, що це існує. Я думаю, що це, напевно, якийсь термін по типу там ти або втомлений, або може у тебе мало якогось гормона, типу, і ти якось як зомбі, можливо, виглядаєш. І якось це може так виглядає. Тому давай це ми одразу, я відкинув варіант, що це існує. Що там друге було? Варіант Б синдром автоброварні. Броварня це там, де варять пиво? Чи що в смислі? Автоброварня. Не знаю. Я не розбираюсь в цьому. Синдром автоброварні. Ну поки що це саме мені якесь найсумнівніше. Давай поки його отложимо. Що там третє? Синдром Вахтера. Синдром теж непонятно. Давай одразу я скажу, що лють матки, я думаю, що це існує. Бо навіть якщо не існує, я дуже хочу, щоб воно існувало. Просто дуже класна назва. Блін, я б так собі сольний концерт назвав, блядь. А можна вибрати то, що точно існує. Перше точно існує. Ти можна так? Ладно. Ні. Ладно, хорошо, щоб сильно не затягувати, моя відповідь синдром Вахтера. Тобто якої з цих хвороб не існує? Синдром Синдрома Вахтера. Вахтера не існує. І це вірна відповідь. Єбать! Чи назис? Чи нас, чи сюди. Блін, да ти красавчик, слухай. Ну, реально, Я сам в шоці. синдром Чого? Вахтера це більше така мемологія, це соціальна якась історія. Лють матки існує. А синдром автоброварні це там, коли там певні гази випив, і твої гази вони обробляються, вони циркулюють, і вони да, і в тебе броварня всередині. Прикольно. Ну, ходячого трупа ти зразу. Ну, це логічно звучить реально, типу, як ніби у тебе немає якогось ресурсу. Не ретроградний Меркурій, не там, де треба. Не в ретрограді. Ти взагалі займаєшся цією історією? Типа, Я віриш в це? Ні, я нічого не маю проти людей, хто вірить. Я це використовую суто для своєї професії, для комедії. Просто поугарати іноді. От слово ретроградний Меркурій кажеш, вставляєш якісь жарти, зазвичай працює. От ретроградний Меркурій, таро, ще людей смішить слово таро. От якщо це Да. Це... чіпаєш. Але завжди в залі, завжди, ну не завжди, але можливо, що знайдеться якась дівчина, яка така, в смислі нахуй ти пожартував про таро. І достає колоду, блядь, така, ти ж помреш завтра, блядь. От, я все ж таки притримуюсь такої теорії, що все просто рандомно відбувається і все. Все відбувається просто рандомно. Великий рандом.
Да, не треба, ну, типу, мені просто здається, що люди часто намагаються знайти якесь пояснення в певних речах, і людям важко сприйняти те, що нема пояснення. І мені здається, що в більшості питань просто нема пояснення. Або воно є, і ми надто тупі і не розвинені, щоб до нього дійти. І нехуй питатися взагалі. Якщо нехуй Живіть питатися. просто своїм дурним людським життям, і все. Який з перерахованих методів народних не є дієвим лікуванням педикульозу? Ну, це воші. А, педикульоз овощі, Да. ага, все, я поняв. Варіант А. Керосинові ванни. Ми зараз вибираємо недієвий спосіб. Недієвий спосіб. Варіант Б. Оприскування дихлофозом. Варіант В. Втирання з соку журавлини. І варіант Г. Промакування розчином сечі та горілки. Журавлина. Я одразу навіть скажу. Ну, я можу аргументувати, що я так думаю. Керосин. Я думаю, що, в принципі, всі варіанти не зовсім окей, мені так здається. Ну, в принципі, якось по-медичному. Взагалі воші не окей. Ну, якщо так взяти, таке. Ну, коротше, керосин, я чув про це, що так роблять. І ніби навіть якась логіка в цьому є. Ну, керосин, мабуть, речовина, де важко в живому організму вижити. Мені так здається. Ні Так. разу навіть не бачив керосин. Так. Другий варіант там був смачування чим? Оприскування Оприскування дихлофозом. дихлофозом. Ну, не знаю, звучить логічно. Воші, вони ж як, типу, теж комахи, не знаю. Ну, вони не прям, щоб комахи, мені здається. Ну, не суть, коротше. На них це може подіяти. Журавлини, хто там, сік чи варення, чи що, журавлина. Соку. Сік журавлини от, виглядає мені самим недієвим. І останнє було сеча і спирт. Ну, не знаю, наскільки працює, але сеча ніби взагалі від цього допомагає, ні? До речі, народні методи, я зараз розкажу, але народні методи з сечею це просто нон-стоп. Да, да. На все. Прищ, не прищ, зламана рука, нога. Я просто теж знімаю це своє шоу про професії, і дуже часто лікарі, коли приходять, розповідають про сечу. І це прям різні лікарі. Нещодавно був офтальмолог, і він прям багато розповідав про сечу. Такі, реально, це прям максимально далеко, блядь, навіть, типу, знаходиться в тілі. Отут око, отут пісяють. Ну і люди якось все одно пісяють собі в очі навіть. Ну, типу, щоб щось лікувати. Сам собі? Ячмінь так лікують. Сам собі пісяє? Ну, це я вже не знаю. Ну, Просто ти так показав, я думав, що, типу, це як, знаєш, типу, як всі в дитинстві намагалися відсосати самому собі. Це так, ну... Ні, я не намагався тоді теж. окей. Коротше, журавлина, мені здається, що це брехня. Там просто, окрім сечі, в четвертому варіанті ще є горілка, і я думаю, що може горілка якось діє. Тому моя відповідь – сік журавлини не діє. Окей. І так, варіант В. Втирання соку журавлини не є дієвим методом лікування педикульозу. Це правда? І це невірна відповідь. Невірна? Да. Як це так? Нарешті ми дочекалися історії. А яка вірна? Правильна відповідь – сеча та горілка. Ні, до речі, втирання соку журавлини, там є кислотність. Сок журавлини, він дуже кислотний. Ага. І там вони, грубо кажучи, його трошки куштують і все такі. Прикол. А горілка ніяк на них не впливає, так? Сеча і горілка, все, що тобі розповідають лікарі, слухай їх. Ну, Сеча я поняв, що не працює. сяти в очі, сяти собі на голову не дієво. Срати, сяти, все це не працює. Ну, я просто, я ж кажу, в четвертому варіанті я більше до горілки схилявся. Коротше, вона ніяк нічого не робить, да? Окей. Історії про говно. Ну, вибачте, ну треба Давай. ж історія, які соромно, і знову ж таки з дитинства. Історія. Мені хочеться в туалет на уроки. І я, до речі, декілька разів так робив, так прокатувало, типу, хоча я не спеціально навіть. Я просто через те, що я боявся, типу, какати в школі. Оце ж, типу, напаялі прям вообще усіх лохов школьних, я просто в школі лох був трошечки. Всіх напаялі тим, що, не можна срати в школі. Я один раз посрав в школі, тіп привів увесь клас, щоб подивитися на те, як я сру, поняв? У нас ще в школі були, типу, ці дірки просто. Тут турецькі туалети? Це? Да, просто дірки, 4 дірки, коротше, і в мене травма трошки з цим. Тому я не хотів какати в школі. Я теж всі 11 класів ні разу. Ой, блядь, сука, я оце вас ненавиджу, блядь, у цих чуваків, які, блядь, ні разу не срав в школі, блядь. Ну, піздець, молодець. Я срав. І мене принижували за це. Коротше, один раз, значить, сиджу на уроці, хочу в туалет по-великому, але дуже не хочу йти в саму школу. То мені вчителька така, блядь, ти хуйово виглядаєш, типу, сходи, коротше, до медсестри. Я йду до медсестри, я ж нікому з них не кажу, що я просто хочу в туалет, типу. Вона така, типу, все там живе? Я кажу, ну крутить живіт, давай, реально.
Вона така, ну йди додому, коротше, але візьми когось, бо ти так погано виглядаєш, візьми Мгм. когось з собою, коротше, щоб тебе провели. І мені, коротше, назначають 2 мальчика крепеньких. Ні, ну просто 2 однокласника, коротше, беруть, ставлять мені 2 однокласника, з якими я не супер, щоб прям спілкувався і був там в дружеських стосунках. Ну і власне що, я так іду, і ми десь от, може, відсотків 70 шляху пройшли. Угу. Я розумію, що все, типу, ну до свидання. Я просто ж мої м'язи вже не вивозять. Сфінктер такий, я все. Ну і я потихоньку починаю обкакуватися. Іду, що-то. І знаєш, оце ще момент, коли я йду, і я намагаюсь так налаштувати свою ходьбу, ну, типу, свою ходу, щоб говно не випадало зі штанін. Поняв? Це дуже складно, до речі, зробити, якщо вам цікаво. Без рук якось, ну, так ходить, щоб воно якось. Ну, коротше, це я про це думав. Ага. І через те, що я про це думав, я не особо прям що-то казав. І мені пацани такі, а що тобі срать уже не хочеться? Ну, типу, що ти про це не кажеш? Я такий, та ні, хочеться піздець. Ти поняв? Такий, ого, хочеться срать. І я останні Ох, щас насру. Да-да-да, оце 30% останнє додому, йду за обосраними штанами і такі, хочеться срать, ой-ой-ой. От, і ми приходимо, коротше, батя, як завжди, в моїй кімнаті, сука. І я, значить, заходжу в дом, і я одразу нічого не кажу, що батькам, такий, привіт, одразу біжу в туалет. Ну, типу, я думаю, забіжу в туалет і там уже розберусь. Я забігаю в туалет, все знімаю, все, ну, неприємне, все обгажене, коротше, я там що-то десь туалеткою, що-то підвитер, все там докакав, смив. Ну, все, що я міг зробити в туалеті, я зробив. Але треба якось з нього вийти. І треба кудись діти трусіля. Якщо, типу, там штани якось чуть-чуть були задіті, я їх кину там, воно в стиралку, воно не сильно буде видно, то трусіля прям чітко видно, що вони, типу, ну, ви поняли, я не буду сильно повторювати часто це слово. І ось що я рішаю зробити. Я такий, знаєш, виходжу. Якщо вийти з туалета, ліворуч одразу моя кімната, типу батя лежить, дивиться комп'ютер. І щоб пройти на балкон, треба пройти через мого батю. І через його, виходить, погляд, типу, лінію погляду. І я такий думаю, сука, ладно, я беру, коротше, цей комок, типу, трусів з говном. Прислоняю так, типу, до ноги, поняв? Ну, щоб коли я йшов, коротше, не було я не махав рукою, типу, Да-да-да, поняв, щоб- коли йшов. І я отак, коротше, безпалівно, у мене отут батя, отут комп'ютер, отам, типу, балкон. Я пристанив отак от трусіля, і отакий, типу, йду, коротше, на балкон. Просто постоять, подивитися на балконі, там що-то. І я отак втіхаря від баті, коротше, я сподіваюся, що він нічого не замітив, може, просто теж мені не сказав. І я, коротше, виходжу на балкон, я просто викидаю, коротше, труси з балкона. І все. У мене, до речі, під домом дитячий садок. Але я... Це просто я зараз так згадав. Не то, що я там прям намагався кинути кудись. Вот. Ну, коротше, така історія. Оце, напевно, з усіх історій про сіські, піські, говно пердьош, оце, напевно, сама жорстка історія, тому що, ну, по-перше, реально я жорстко прям обгадився, це неприємно і це соромно, типу. Ну і, коротше, і це дуже крінжовий момент. Зараз комусь розказати, типу, ну, я колись обосрані труси з балкона викидував. Ну, типу, що нахуй? Ну, типу, чувак, ти в своєму розумі. З якою хворобою тебе визнають придатним до проходження ВЛК? Мені буде актуально, давай. Варіант А – хвороба Паркінсона. А це Паркінсон, це коли у тебе трясеться, типу, це тік? Так. Ага. Варіант Б – астма. Варіант В – цукровий діабет. І варіант Г – ожиріння. З чим мене можуть взяти? З чим мене візьмуть? Тебе визнають придатним. Придатним. Да. Що там перше було? Хвороба Паркінсона. Я думаю, не беруть. Бо ну, елементарно, у тебе руки трясуться, ти працюєш зі зброєю, я не знаю, Ну, з якимись логічно, да. снарядами. Ну і мені здається, що тряска Ну, якась. типу, дронами FPV тобі тим паче. точно ти не зможеш Да, управляти. тому я думаю, хвороба Паркінсона, напевно, ні. Так. Потім що було? Астма. А от з поганою пам'яттю беруть, ні, не знаєш? Астма, чесно, виглядає так, ніби беруть, бо. Але не знаю, мені просто останнє здавалося, то ожиріння, мені здається, що не беруть. Але астма теж схоже на те, що ніби беруть. І третє, по-моєму, що там? Цукровий діабет. Цукровий діабет, теж виглядає так, ніби беруть, але мені здається, що напевно ні. Тобто у мене варіант 2 або 4. Ну просто знову ж таки ожиріння, дивлячись, яка стадія. Якщо прям типу супер велика стадія якась, то напевно це теж якось не зовсім. Ну, астма, якщо теж велика Астма стадія, теж, да, якщо сильно, ти в ж тебе не буде- панічка починається і все. Да, ти не завжди можеш там умовний інгалятор мати при собі. Ну, да. так, да, ти можеш здихнутися просто. Тоді це складно. Давай я все ж таки скажу, що астма. Напевно, з астмою тебе визнають придатним. Тобто варіант Б.
Може вже. Да, хорошо, хай буде варіант Б. Варіант Б. Астма. І це вірна відповідь. Блядь, да я медик, получається. Це піпець. Єбать, я розумний. вау. Капець. Капець ти Я розумний. в шоці. Ні, ну молодець, ну дійсно, да, з астмою тебе можуть висунути придатним. А за ожирінням не беруть, да? У тебе може бути дуже велика стадія, ну вже Мгм. там запущена стадія, і ти не зможеш виконувати певні дії. Ну от я теж подумав, типу, про якусь, напевно, одну там з Там же потрібно крайніх бути стадій. мобільним таким, знаєш. Да, да, бо ну просто окей, там ну і давайте, я просто не розбираюсь в стадіях ожиріння, але якщо там якась перша, друга стадія, мені здається, що у багатьох вона, в принципі, типу, і ти можеш якось функціонувати. А коли у тебе, типу, прям якась з останніх стадій, ну, типу, коротше, багато, ну треба ж фізуха на війні, конечно, це 100%, типу, ну, Звісно. коротше. Паркінсона тут зрозуміло все. Да, да. І цукровий діабет теж зрозуміло. Цукровий діабет, ну а можеш, до речі, от пояснити, бо я не знаю, типу, що теж проблема в тому, що у тебе може там тобі треба уколоться, а Да, не да. Є буде. люди, які інсулінозалежні. Да. Є цукровий діабет декількох типів, але ті, які інсулінозалежні, там короткий, довгий інсулін, треба це все колоти, глюкометр вимірювати. Якщо цього не буде, в тебе сахар може або впасти, або підвиситись. І незрозуміло, де ти будеш, ну ти просто можеш впасти в Поняв. кому і все. Тобто там вже як повезе. А є там прості типи цукрового діабету, де просто треба дотримуватися дієти. Угу. Тобто от там дієта. Це теж важливо, дуже харчуватися, час, що ти їси, спосіб життя і так далі. Ось тому, Цікаво. да, тому вся ця історія, так, вона дійсно не підходить до цього. Блін, ну я, якщо що, ребята, ви не думаєте, що я суперумний. Якби не було варіантів відповіді, я б ніхуя не відповів. Є ж взагалі таблеточки якісь там від голови, або для покращення сну, або просто вітамінчики. Часто п'ю лапірамід, бо непереносимість лактози у мене. Лапірамід – це взагалі постійний відвідувач моєї аптечки. Чому я так думаю, що у мене непереносимість лактози? Ну, по-перше, елементарно у мене є якісь причинно-наслідкові зв'язки в голові. Ну, типу, молоко, срачка, у мене типу є така закономірність в житті. Плюс я знаю, що у баті непереносимість лактози. Я знаю, що у баті прям то і він знає. Очевидно, якщо я знаю, то він точно знає. Він завжди, типу, я пам'ятаю все життя батя, якщо він, типу, ми умовно в селі, і батя, типу, хоче випити молока, це є бать зважене рішення. Тобто батя прям, ну, от він знав, типу, от як він не п'є молоко, якщо немає піраміда, ну, тобто він точно, якщо п'є молоко, іде на чіткий, типу, ризик, він точно знає, що буде зранку, типу, в туалеті, але йому прям дуже хочеться молока, умовно, там, в певні моменти. І у мене в дитинстві, там, в підлітковому віці, може було щось, типу, схоже, але якщо я прям дуже багато молочки би уїбав. А потім, якось, коли почав дорослішати, знову до теми 25 років, от якось після 20, типу, якось воно почало ніби ускладнюватись, мені менший порог вхождення став. Мені треба тепер менше молочки, щоб я просрався, коротше. Ти взагалі питав, типу, про таблетки? Да, коротше, зараз у мене поки що не діагностовано, але 90%, ну, по моїм спостереженням і по предісторії з батьком, що у мене непереносимість лактози. Тому от у мене в основному лапірамід часто вдома, а так в основному особо нічого не п'ю. Угу, молодець. Здорова людина, окей. Тоді ти повинен знати, як швидко таблетка аспірину позбавляє похмілля. Ого. Угу. Варіант А – 10 хвилин. Варіант Б – через 20 хвилин. Варіант В – через 30 хвилин. Варіант Г – через годину. 10, 20, 30 година. Ну, це чисто да, на обум, тому що я не прям щоб фанат алкоголя. У мене похмілля не часто, скажу чесно. 10, 20, 30 годин. Ну, понятно, що всім хотілося б, щоб було 10, але навряд чи. Година забагато. Нахуй її пить. Через годину вже і так може пройти. Ні? Голова. Так. 20-30 хвилин. Ну, давай скажу 30 хвилин. Півгодини хай буде. Варіант В. І це невірна відповідь. Через 20 хвилин. Через 20 прям швидше? Багато таблетків, Мгм. їх діє через хвилин там 15-20 і починається. Це і типу все. не аспірина стосується, це в принципі якось загально. Ну, так ну це, база. да, це таке загальне правило. Ага. Ми від тебе чекаємо історію, все. Наступна історія вигадана повністю. І, значить, я був вдома. Після виступу якогось приїхав додому. 10 годин вечора я після виступу, я втомився. І, ну, знаєте, буває, хочеться ввечері покурити медичного канабісу. І, значить, я йду на балкон, даю жорстку банку медичного канабісу.
І, коротше, стою що-то, намагаюся вийти з балкона і розумію, що він зачинений. У мене не пластикові вікна вдома, у мене балкон дерев'яний, типу ця рамка дерев'яна. І як на багатьох дерев'яних дверях в балкон, типу там дві ручки зверху і знизу. І зверху є форточка, яку ти можеш умовно підвинути, і верхню ручку, типу, відкрити. А у мене засунулась нижня ручка, до якої ти, сука, ніяк не долізеш взагалі. Так. Нагадую, що я вже під дією медичного канабісу на той момент. Мені стає прям тривожно, бо я сам вдома з закритим балконі. Слава Богу, я не знаю, я, напевно, якось це відчував, якимось чимось я відчував, напевно. Я взяв з собою телефон, хоча я не беру зазвичай з собою телефон на балкон, нахуя. А який це поверх? 7-й. Все, варіант відпав. І я спочатку ще, знаєш, під дією медичного канабісу думаю, треба якось придумати, як мої ключі кому-то передати. Я прям проганяю собі в голові, кого можна набрати, коротше, типу, щоб прийшла, потім я такий, ключі ж вдома, а я на балконі, як я це вирішив зробити? І я такий, походу прийдеться. Треба дзвонити хазяйки. Я розумію, що не хочеться це в такому стані робити, але вибору нема. Я такий, це доросле життя, треба прийняти цей момент, треба позвонити, наваленим хазяйки. Я дзвоню їй, пояснюю ситуацію, що така ситуація, я закрився на балконі в 10 годин вечора. Якщо вам нехуй робити, сходіть, пожалуйста, до мене. Слава Богу, вона недалеко живе, від дому. І вона каже, ой, да, все нормально, хорошо, що з тобою все хорошо, зараз, приїдемо, вона зі своїм сином, там. І я чекаю, дивлюся, на підвіконня, яке, виходить, зі сторони, моєї кімнати. А там, медичний канабіс, девайси для медичного канабісу, таке, Вона приїжджає з цим, я стою, і я не навалений, я хотів сказати, що я напаяний, Я напаююсь жорстко, тому що я такий, по-перше, вони, в принципі, можуть помітити, що я не тверезий. Тут ще і, і розвалена. Я, це ж не приберу, тому що я, сука, закритий на балконі. І слава Богу, що цей, син, який, вона взагалі, не заходила, вона стояла, на вході, а її син, зайшов мене відкрити, і він такий порядочний. Слава Богу, що це, і у неї син порядочний. От і за це йому респект, тому що він, знаєш, він заходив в квартиру, от у нього був такий вираз обличчя, ніби він зайшов в кімнату, де купа голих людей. Він такий, ой-ой-ой. Знаєш, що я не дивлюся там, знаєш. Я нічого не бачу, я нічого не бачу. Він, напевно, розуміє, що мені може бути ніяково, що, як хазяєва, роздивляються квартиру, і, він як такий, ой, все, я не бачу, все, там відкрив мене і все. Не знаю, чи повітив він підвіконня чи ні, але, я вийшов, і я вже, в принципі, такий на весіллі, я вже їм такий, все, спасибо, блядь. Мені було соромно за те, що я дурачок якось, я не знаю, закрився на балконі, мені прийшлося їх просити в 10 годин вечора йти мене відкривати, бо я вирішив піти вжити медичний канабіс. Все, така історія. Ой, капець. Зараз буде дуже складне слово. Давай. І треба тобі сказати, хто це взагалі такий, що це за спеціалізація. І так, хто такий комбустіолог? Комбустіолог? Да. Не комбуча, Я тільки хотів сказати, комбучу робить. а комбустіолог. Комбустіолог. І так, варіанти. Угу. А. Помічник патологоанатома. Варіант Б. Лікар, що опікується опіками. Варіант В. Лікар, що лікує стопи та гомілки. І варіант Г. Лікар, що знається на захворюваннях кишківника. Так, давайте, я може якось, я не знаю латинську мову, але я думаю, що від цього треба відштовхуватись. Давай. Комбу. На Так. що схоже комбу? Точно на патологоанатома мені воно не схоже взагалі якось. Стопи, комбустіолог. Може стопи, може бути. І кишківник насправді може бути. І опіки можуть бути. Давай так, точно не перша. Я вирішив, що точно не перша. Патологоанат, Да. помічник, окей. Дивно, що помічнику дають окреме слово прям. І таке прям піздате. Це так стопи. Це, мабуть, якийсь футуролог повинен бути зі стопами. Хто? Футуролог. Футуролог? Да, це який дивиться на стопи і ще й в майбутньому, поняв? Позолоти ніжку. Да, У тебе, до речі, 3 опції є. У мене ще є опції, йоп твою мать, точно. Давай тоді, оце я хочу поміняти на шкільне, бо це складне питання. Таке питання вибрав. Назови, будь ласка, найближчого дикого родича собаки. Сука, я так і знав, що... Можливо, все-таки перше питання. Найближчий родич собаки? Да. Вовк?
Не знаю, ну перший мені прийшов на думку вовк. Та все, я не буду навіть довго думати. Те, що зазвичай, от я, до речі, що дізнався, що я так зрозумів, що зазвичай в подібних вікторинах, що перше приходить в голову, не завжди, але в більшості випадків правильне, типу, тому що мозок він якось так одразу тобі правильно працює. Тому давай я скажу вовк. Окей. І це, мабуть, неправильно. І це вірна відповідь. Да. Японський вовк. Ауф! Ти хочеш дізнатися, хто такий комбусчоловок? Да, звісно, давай. Це людина, що опікується опіками. Тобто, якщо великий опік, вона працює з тобою, тобто робить все, аби відновити твою шкіру. Я би щось інше назвав точно. Лікує стопи і гомілки, тут треба дивитися, або травматолог, ортопед, якщо там переломи, або подолог. Наприклад, якщо в тебе там в стопі там якась там історія там вирізати, або хірург взагалі. Ні, останнє там захворювання кишківника, ну то гастроендокринолог Ну так, взагалі. це в принципі, так. Да. Слухай, а в тебе була колись історія, коли ти був в державній клініці і ти оминав чергу з бабусь? Я надто слабохарактерний для цього. Ти сидів в черзі? Я завжди сиджу в чергах, чувак. А, Я ну- навіть от дивися, я така людина, що якщо я сиджу в черзі 3 години, нарешті моя черга, і переді мною заходить якась бабуся і така мені просто спросить, або вагітна жінка, я пропускаю. Тому що я слабохарактерна людина. Це одна з причин, чому я не ходив особо до лікарів обстежуватися, бо я як я не переношу державні клініки. Це просто ужас. Це просто весь день іде по пизді. Якщо я знаю, що мені зранку в державну Да. клініку, все, вичоркуй нахуй весь день. Це окрім того, що у тебе просто буде зіпсований настрій на весь день, Да. ти реально можеш там залишитись на весь день. У мене є історія, я просто не розказав якраз історію, бо Давай. блядь, правильно відповідаю Давай. на шкільні питання. У мене є історія, за нею мені не соромно, просто в тему державних клінік. Давай. У мене, є вузол щитовидної залози. Ну, на щитовідці у мене, Вузол, да. образування є, Да. вузол. Мені його знайшли якось просто під час медогляду в універі. І я приходжу до в якусь державну ендокринологічну клініку, куди мене направили, з універа. І мені тіп там щось подивився і каже: у тебе рак щитовідки. Тобі пізда через 5 хвилин. Ну, приблизно отака риторика, поняв? От реально він мені каже, чувак, це треба вирізати нахуй. Ну, чим швидше, тим краще. Ні, ну взагалі, так. Він мені пояснив, що це якби ракова пухлина. Я обосрався, я такий, все, піздець. Мама мені порадила походити ще, по лікарям. Я походив ще по лікарям. І тоді мені лікарі сказали, у тебе ця пухлина, цей вузол, він доброякісний, він не злоякісний, все окей, ти можеш просто, там, кожні півроку, зараз мені сказали, що навіть кожен рік, можна просто його дивитися і просто спостерігати його. І це просто до теми того, що такі лікарі, я просто чув про це неодноразово, про таку практику, що деякі лікарі спеціально тебе направляють на якісь операції чи ще кудись, коли це не прям, щоб супер потрібно, просто бо вони мають відсоток якийсь. Відсоток, да. Да. Це... Що вважаю не зовсім правильно. Ми знайшли дуже цікаву статтю, називається «Користь від мастурбації». О, мастурбація, клас. Є. Ось. Навіть, по-моєму, історія що-то є про це. Ось. Зараз спеціально буду неправильно відповідати. Клінічно доведений факт. Одні з вчених в 92-му році хотіли дізнатися, чи зменшує онанізм, мастурбація, ризик раку простати. Угу. Вони дізналися, що дійсно так, майже на третину. І тому питання, скільки разів треба пересмикувати для досягнення максимального захисту від раку простати? Угу. Варіант А – щодня, варіант Б – 2 рази на тиждень, варіант В – 3 рази на тиждень, варіант Г – 5 разів на тиждень. Ну, чисто такі 2 вихідні. Я не думаю, що щодня. Це моя регулярність, але я не думаю, що це нормально. Саша мені сказав, що це ненормально. Уролог, коли був у мене на випуску. Мені, до речі, не сильно сподобався цей випуск, він мені багато чого сказав, що мені не сподобалось. Я бачив по твоїй міміці, що ти навіть шуткувати не хотів, тому що... Так, що я 2 рази на день міняти труси, це піздець, звісно. Ладно, коротше, не хочу знову за цю тему. Скільки нормально мастурбувати? Саша мені казав, що нормально, десь 2 рази на тиждень. Я думаю, що для того, щоб на тебе не було рака простати, я думаю, що я скажу 3 рази на тиждень. Але я хочу перед відповіддю одразу сказати, що я розкажу історію в будь-якому випадку. 3 рази на тиждень для профілактики раку простати. 3 рази на тиждень. І це
Невірна відповідь. Вчені довели, що треба робити це щодня. Серйозно? Да. Саша, йди нахуй. Я все роблю правильно, поняв? Саш, Каже мені 2 рази на тиждень. Блядь. Послухай он оцих, що там, блядь, учені у Льохи в телефоні. слухай, вчені довели, що чоловіки, які робили це 21 раз на місяць і більше, мали на 31% нижчий ризик розвитку раку простати, ніж ті, у кого було 4-7 еякуляцій на місяць протягом життя. Ну що вам можу сказати? Сидить зі своїми раками простати, я, блядь, без нього обійдусь. Сань, ми тебе любимо. Ні, ладно, Саш, вибач, що я сказав до нахуй, Да. просто це для гумору було. Я тебе поважаю, як лікаря. І як людину. І що, мастурбація. Чекаємо історію. Да, чекаємо історію. Зараз я скажу, що тут у мене. У мене є навіть кілька, по-моєму. Давай, розповідай, бо в тебе Давай всі... одну. Ого, Давай. єбать. Давай я одну Це історія, у мене є одна і одна підісторія. Спочатку розкажу Давай. її. В цілому, підлітковий вік, я не знаю, хлопці можуть підтвердити, я не знаю, як у дівчат це працює, але ніби не прям так сильно їх їбашить під час пубертату. Але хлопці, прям особливо згадуючи свій підлітковий вік і слухаючи історії якихось хлопців, ну це іноді прям дуже жорстка хуйня. От що пов'язано з мастурбацією там в районі 14-13 років, блін, іноді мені реально прям соромно перед собою, знаєш, за деякі моменти. Експерименти, да. Одна з таких самих, ну не то що жорстких, а просто навіть це звучить дивно. Я одного разу мастурбував в ліфті. Коли ти з дівчиною, знаєш, під падіком стояв півгодини сосався, коротше, а потім тобі додому, поняв? А у тебе стояк жорсткий, а у тебе, ну, батьки, ти знаєш, що не сплять, коротше. Ну, і треба якось, я неодноразово, Ну, скажу вам відверто, просто я тоді був в ліфті, але я після якихось там перебування, після часу проводження з дівчиною, я, типу, перед домом завжди десь або мастурбував, заходив десь за кустики, типу, мастурбував, взагалі ізі, коротше. Добрий день. Але просто, да, просто це дивно навіть звучить, що я це робив в ліфті, в ліфту, але я навіть не встиг закінчити. І я, коротше, вийшов, і хорошо, що нікого не було там. І я виходжу на лестничну площадку і десь там, коротше, в куточок закінчив. Ну це така підісторія, це невеличка історія про мастурбацію. Є більш жорстка історія, я сподіваюся, її не побачить мій батя. Батя, привіт. Да, початок уже багато обіцяє. Коротше, у мого баті свій час були проблеми з алкоголем. І ну, неодноразово бувало таке, що я міг прийти зі школи чи откуда-то прийти, а батя п'яний спить умовно. Типу, це нормальна практика була. І я якось приходжу зі школи, нікого вдома немає, я приходжу, і батя спить, що для мене не новина, але новина була в тому, що на комп'ютері грала порнуха. Тобто батя, типу, ну, настільки йому було ще похуй, він просто, типу, включив. Я навіть здивувався, він навіть не був в позі, типу, там, для мастурбації, знаєш, типу. Він, от як він фільми дивиться, от, типу, це ще й в моїй кімнаті, поняв? Бо в моїй кімнаті розташований, типу, цей комп'ютер, і мій батя всі фільми і все на комп'ютері робив в моїй кімнаті. І він завжди, типу, ну, коли дивиться якесь кіно, він, типу, лежить на ліжку, коротше, і дивиться. І він так само лежав, я думаю, блядь, ти просто включив свою порнуху, типу, подивитися, я не знаю, що це за бред. Ну, хер з ним, коротше, я приходжу, це я ж підліток нагадую, я приходжу, бачу, що включена порнуха, і бачу, що батя спить. А я вже, типу, на той момент, батю, в принципі, вже з точки зору там алкоголю, я вже орієнтувався, знаєш, в ньому, в плані, що я викупав, як він виглядає, коли він сильно п'яний. Я розумів, що він буде спати. Він буде спати наступну годину точно. Я такий думаю, ну порно вже включена, що ні? І я, коротше... Коротше, давай так, щоб просто був класний заголовок або на хайлайти підріжете. Давай. Я мастурбував в одній кімнаті з батьком. Поправочка, поки він спав в нетверезому стані. Ну і мені багато часу не треба було. Тобто, поки там йшла якась порнуха, я швиденько там чики-пау-пау і все. Ще від пана Олександра інформація дійшла більш актуальна. До нього вже не настукали, вже, що ти сказав. Післав. Ага. Стукач. Послав. Якщо мастурбувати кожен день, то потім буде симптом того мастурбації. Соответственно, його потім рука буде задовільняти більше, ніж партнерша. Тому я і говорю, що не можна робити Так само кожен він день. Ти або хворієш раком, Да, все, я понял. або в тебе... Із менших зіл треба тобі менше вибрати. Окей. Було б класно, якби хвороби лікувались мастурбацією, блін.
Ну, блін, да, було б. От, до речі, а тобі не дивно, що от люди так з урінотерапії, так, урінотерапія так розхайпілась, а ніхто не пробував типу лікуватися спермою, наприклад. Це ж теж ти сам виробляєш, ні? Лікуватися спермою, що і їсти? Ну, Наприклад, ні, сечу п'ють, а що, сперму не можна їсти? Я навіть би так сказав, що сперма дає нове життя. Там більше якоїсь життєвої енергії. Сеча – це, типу, про смерть, про, типу... Бля, Дім, їбать в тебе життя цікаве. А ну, розкажи, яка твоя думка? З цього приводу. Моя думка з приводу цього така. Раз уже ви вибираєте, чим лікуватися, за допомогою народної медицини Сеча, краще сперма, ніж сперма. сеча. Ну, ладно, давай, просто я типу так собі уявляю, що сеча – це ж вже перероблене, це типу, Да. що то вже хірове. Тобто сеча – це, Те, типу... що організму не потрібно. Да. А сперма там, якась життєва енергія є. Сперма дає життя. Да? Тому, можливо, вона реально може лікувати щось. Чому от народна медицина ніколи не дивилася на сперму? Ладно, ні, є історія, ну, я не знаю, це байка або історія, реально. Деякі дівчата використовують це як маску. Я чув теж про це. Тому що там білок, там якась історія, там якісь вітаміни, які омолоджують. Угу. Другий фактор, що деякі дівчата це, їдять, як це сказати, делікатес. І є така історія, що під час сексу, це не медицина, що дівчина віддає енергію. Ага. А під час дарування подарунків, залицяння і всього іншого, ти даєш свою енергію дівчині, щоб вона зарядилась. А під час сексу вона віддає. Дівчата, напишіть, це правда чи ні. Поняв? Я поняв, але я зараз намагаюсь поняти, чи звучить це по-сексистськи, чи ні. Коротше, і твою сперму вона бере як енергію для себе, від тебе. Ага. Ось. Ти колись скидував вагу зайву? Ні, у мене з цим проблем ніколи не було. Я та людина, яка бісить людей, у яких поганий метаболізм. Я от типу жру і не товстію. Зараз, от знову ж таки, після 20 десь почав типу, ніби толстіти. Але справедливості заради, я і спортом почав менше займатися. Я от в підлітковому віці дуже сильно спортом займався. І типу завжди Чим ти був займався? ультрадрищ, баскетбол. Я О. дуже жорстко грав в баскетбол. Жорстко. Красавчик. Прямо так, от, сука. Чим назас? Окей. Яким є світовий рекорд зі швидкості скидання ваги? Це, мабуть, Крістіану Бейл його поставив. Блядь. Мене, що найбільше вдивувало і розйобувало, це роль в машиністі Крістіану Бейла. Да. І якийсь фільм там, де він товстий. Ну, це просто дві різні людини. Американська історія успіху. взагалі. Да. Ось, тому, який є світовий рекорд зі швидкості скидання ваги? Варіант А – 40 кг за тиждень. Варіант Ого. Б – 11 кг за 3 години. Варіант В – 70 кг за місяць. І варіант Г – 300 кг за все життя. 300 кілограм за все життя якось звучить надто... Блядь, знову варіант В чомусь мені хочеться сказати. Бо перші два варіанти ніби якось звучать, не знаю, 40 кілограм за один тиждень. 11 за 3 години. Ну це точно ні. Це я думаю, що точно. 70 за місяць. От 70 за місяць звучить... Хоча, блядь, 70 це дохуя. Я важу 70. Це тупо місяць і мене нема, поняв? Ну, да. Бля, це багато. У тебе, до речі, є опція. Я тобі нагадую, у тебе є таблетка, і в тебе є дзвінок другу. Ще як опція. Хорошо, я подзвоню другу. Давай, кому будемо дзвонити? Я подзвоню своєму сусіду і товаришу коміку Арсену Пучкову. Арсену Пучкову. Я не знаю, чи ви знаєте його, чи ні, але дізнайтеся через це шоу, пожалуйста. Я б міг когось, знаєш, із медійних, типу, комусь набрати. Там, Ні, у мене є Фелікс, товариш. Але, по-перше, він би не взяв трубку. І я не люблю сильно зайобувати людей в цьому питанні. А Арсена можна. Ну, коротше, я ж кажу, він мій сусід. Чисто психологія, зручна людина. Окей. Арсен, не ображайся. Ну, блін, ти просто реально хороша людина. Що я можу з цим зробити? У мене немає його номер. Ну, я в телегі зараз наберу. Ну, давай, в телефон. Ну він обізнаний, він мені допомагає. Я його зову ще частково через те, що він допомагає мені на розмову писати питання, типу, до речі. Красавчик. Сос-сценарист. Да, він, типу, класно і готується до якихось гостей, типу, він мені хорошо допомагає в цьому плані. А ще не бере трубки, уйобок. Алло, Арсен, привіт. Да, привіт. У тебе є пару хвилин? Так, є. Я тут зараз на шоу. Можеш допомогти? У мене є опція дзвінок другу. Ти можеш мені допомогти відповісти на питання?
Так, давай. Питання про скидування ваги. Ти в цьому розбираєшся? Ну, не дуже, я дрищ. Експерт. Ну, я спробую. Як і я. Ну я так і поняв, я так подумав тобі набрати, бо типу ти скинув вагу з народження, поняв, як у тебе одразу її не було. Дивися, питання таке: який рекорд по скидуванню ваги? Варіант А 40 кг за тиждень. Варіант Б 11 кг за 3 години. Варіант В 70 кг за місяць. І останній варіант 300 кг за все життя. Ну це піздьош, погодься. Да, ну 300 це... Мені чомусь перший варіант здається, що більш-менш... А я думав, що третій. А третій це, повтори ще раз. Це 70 за місяць. Просто місяць, мені здається, якоюсь часовою рамкою, ніби логічною для скидування ваги. Ну, і согласись, що друге, там, де за 3 години, це теж піздьош, да? Ну так, да, перше або третє. Блін, треба було дивитися, зважені та щасливі. Да, блін. Окей, ну, хорошо. Я просто теж думав за третє, а от ти кажеш перше, ну давай я тобі довірюся і скажу тоді, що перше. Ну давай. Все, добре, а якщо я проїбу, то це ти винуватий. Але тут приза ніякого нема, тому я на тебе не буду злитись, добре? А, тоді точно перше. Все, давай, Арсен, гарного дня. Все, давай, навзаєм, пока. І так, варіант з Арсеном ви обрали. Четвертий варіант. Прикинь, як такий зараз четвертий варіант. Ні, перший, все ж таки перший. Перший варіант 40 кг за 1 тиждень. Да, хай буде це. І це є невірною відповіддю. Йобаний Арсен Пучков, блядь. Насправді світовий рекорд належить людині, яка скинула 1 кг за 3 години. Серйозно, це Да. правда? Це реально. Фух, це що, треба щось про цей, тепер треба щось про скидування ваги. В тебе є історія про скидування? Давай Та, про навірно, скидування. ні. О, у мене є така. Давайте отака, вона може трошки дотична буде. Давай. Мені теж в районі 14 років, я підліток, і я тоді ще не знав, як по-здоровому будувати стосунки з дівчатами. Я просто, зараз я розумію, що я просто був маніпулятивний довбойоб, знаєш, який, я тоді взагалі не знав таких слів, як маніпуляція, я думав, що це кохання. Коротше, була така ситуація, що я, з дівчиною, це моя перша дівчина, перші стосунки, і ми прям там розходились багато, сходились, оця, знаєш, хуйня, що у вас ви ніхто не шарите, як, будувати стосунки, і ви просто робите хуйню, але хорошо, що я все це зробив в 14, бо там уже далі я якось плюс-мінус викупав як-небудь довбойобом в стосунках. Ну, коротше, і ми якось черговий раз розійшлися, я дуже засмутився. І в той вечір вона мене кинула дистанційно, і вона була в селі. А ми живемо ми взагалі в Первомайську в містечку провінціальному жили, а наші бабушка, дідушка живуть в одному селі. Тобто у нас дача в одному селі. І вона була в селі на той момент. І я такий думаю, а я тоді взагалі в підлітковому віці я був любитель, знаєш, робити подвиги, написати вірш, пройти там з квітами кудись неочікувано, таке, любив робити. Тоді я такий думаю, все, треба добиватися. Це було десь 7 годин вечора. І я думаю, зараз піду пішки, вже автобуси не ходили, думаю, пішки піду до того села, щоб вона ахуєла з того, що я на ніч пішов, взагалі, їбать, я сміливий. Дзвоню їй, кажу, виходь. Вона виходить, я такий, от я. Ну і що-то там починаю їй навалювати, як я її люблю, як я шкодую, що ми розсталися, і так далі, всяка хуйня. Вона каже, ні, ми не сходимося, бо камон, я сказала, що ми розходимося, я не хочу, я такий, окей. Мені вже дзвонить мама, каже, ти де, блядь? Я кажу, я в селі, вона, ти що, долбойоб? Я такий, сорі, я тут прийшов за своїм коханням. І я такий думаю, переночую у бабушки з дядушкою у своїх, щоб зранку поїхати на автобусі в місто. Ага. Ночую у бабушки з дядушкою, лягаю, і знаєш, що це, коли ти засинаєш, ти прям думаєш, що високому, я такий, блядь, надо, сука, я помру, якщо ми не зійдемось, я прям покінчу життя самогубством, такий, все, я не можу без неї жити, отак я думаю, я такий, сука, зранку буду добиватися ще. Я просто навіть спеціально трошки раніше йду кудись в садок, рву квіти. І розумію, що по її вчорашній реакції, я розумію, що, скоріш за все, вона все одно не погодиться. Я думаю, що треба план Б. Я беру сіль, засипаю кульочок солі, кладу собі в карман і йду до неї. Скоро ви дізнаєтесь, нахуя тут сіль. Я приходжу до неї зранку, знову їй дзвоню, кажу, виходь, вона каже, бля, опять? Я кажу, да. Вона виходить, я опять їй навалюю майже ту ж хуйню, що я її тебе люблю, як погано, що ми не разом, а як мені хуйово, господи, блядь.
Коротше, все це розказую. І дарую ще й квіти. Ввечері квіт не було. Квіти зранку. Я їй дарую квіти. Вона така, ну сорі, але відповідь не міняється. Я такий, ну окей, переходжу до плану Б. Я їй кажу наступну фразу. Ти знала, що 3 ложки солі вбивають людину? Без тебе я не бачу сенсу жити. Беру кульочок солі і перед нею засипаю собі в рот. Отака хуйня, прикинь, отаким я займався. Я засипаю собі кульочок солі, майже одразу випльовую, тому що не пробуйте, якщо це гидко. Не дуже приємний досвід. Випльовую все це, вона там мені щось винесла води, щось прополоскав, і все одно ми, коротше, не зійшлись, і я такий, окей. І все. Коротше, отаку хуйню зробив. Хоча зараз я розумію, що це їбать маніпуляція. Ти просто, типу, ну, кажеш людині, що якщо ми не зайдемось, я, типу, покінчу життя самогубством. Що це за прикол? Просто ти зараз розказуєш це хі-хі-ха-ха, а ти ж тоді на таких серйозних, якихось я без тебе, ти без мене. О, блін, слухай, у нас там заготовлені таблетки, я думаю, тобі навіть сподобатись може. У нас є дуже цікаве питання, дивись. Мешканці Індонезії, вони мають таку цікаву кулінарну традицію їсти землю. Угу. Ось. Тому тобі треба відповісти на питання, навіщо вони це роблять. Угу. Перший варіант А, тому що вони голодні. Просто тому, що хочуть. Отакі варіанти. Типу їсти нема чого. Так, друге, це лікування ротавірусу. Ну, коли там вавки якісь в роті. Б. Це знеболювальний засіб. І варіант Г. Вони так борються з діареєю. Або Б, або Г, я думаю. Дуже логічно звучить. Ну, це не логічно їсти землю, в принципі, але, типу, якось лікувати, щось лікувати землею, там в роті звучить логічно, бо там, може, це якийсь не супер... А хто це так робить? Якісь плем'я якесь робить? Це індонезійці на острові Ява. Ну, тобто у них є телефони прям, типу, і Ну все так, таке? Альом, ні, мені пару кілограм землі, будь ласка, з собою. Ну, це якийсь народний метод, типу, да, чи що? Ну, це взагалі делікатес, який називається ампо. Ти, якщо не знаєш, у тебе ще залишаються таблетки. Ще залишається. Та давай на останнє залишу таблетку. Щоб Думаєш? в кінці її уїбати. Щоб мене вставило вдома. А не тут. Добро. Я, напевно, все ж таки скажу діарея, бо це звучить навіть більш логічно, ніж їсти заради того, щоб лікувати рот, бо ніби умовно, якщо у тебе жидкий стул, ти хаваєш землю, він ніби як уплотняється. Тому варіант Г. Варіант Г. Бореться з діареєю. На хіба індонезійці їдять землю? Твій варіант відповіді бореться з діареєю. І це неправильна відповідь. Серйозно? Да. Я думав, що правильно. Це знеболювальний засіб. Серйозно? Це Да. навіть не друге і не четверте? Ні. Це третє, виходить. Да. Ну, А як земля знеболює? Ну, їстівна страва мешканців Індонезії готують з запеченої землі, місцеві використовують ампу замість аспірину. І реально знеболює земля, типу, якось? Можна нам 2 квитки, ми змотаємось. Такі, Блін. ні, хлопці, щось. Чекаємо історію. Давай. Я ж неправильно відповів, ёб твою мать. Вона не прям, щоб соромна історія, тобто, коротше, вона просто смішна. Я тоді з дівчиною був на такому етапі стосунків, коли, ну ми, якось у нас так вийшло, що ми тоді ще не займалися, типу, повноцінно сексом, але якось ми вже робили якісь певні інтимні взаємодії один з одним, там, умовно. Ну, ви поняли, я не буду пояснювати. На той момент дівчині було комфортно, типу, зробити мінет під кінець. Типу, знаєш, ми ще були не настільки близькі, щоб їй було комфортно всю дорогу, типу, його робити. І ми якось так, типу, умовно домовились, типу, що типу, спочатку йде мастурбація, і під кінець йде якби завершаючий такий мінет. І вона мастурбує, значиться, і це знову ж таки, це ще той момент, коли дівчина ще не до кінця знає твій організм, потім ви вже там більше разу вона вже все чотенько викупає. Але тоді ще не зовсім знає, типу, і умовно ми якось домовились, що я дам якимось знаком, типу, щоб не казати, типу, стоп, мастурбація, починає мінет. Поняв? Типу, якось, типу, нативно її там ущипнуть, чи якось похлопати, типу, дати знати, що треба переходити. І в моїй голові, коли я, типу, стукаю, це значить, сука, прямо зараз ми переходимо до мінета. Прямо зараз, блядь.
В голові дівчини було так, що якщо я стукаю, то значить можна ще пару разочків типу доробити і потім перейти до мінета. Але це була просто фатальна помилка, бо вона навіть нічого не встигла, знаєш, зловити, коротше, просто там якось. Вона просто типу хоп, і я вже просто все вже стріляю. Ну і типу так просто смішно вийшло, коротше, що я лежав, виходить, отак, я вам навіть покажу. Давай. Я лежав отак, виходить, от я рівно лежу, вам видно мене там на крупняки, от я рівно лежу, сперма летить отак по траєкторії. Мені спочатку в лоб, перша була в лоб, і потім, типу, ще одні чуть-чуть, і вони реально якось так вийшло, що всі поняв на обличчя прям чітко, і всі інші, типу, ці маленькі, знаєш, отут, коротше, на пузі. От у мене отут щось сперми, і все отак обличчя спермі. Отут, типу, на лбу, отут на щоках, коротше. І це якби це було, знаєш, в торговому центрі, умовно, або десь, де багато людей, було б набагато смішніше, але на той момент нас було двоє, типу, ми з цього посміялися і все таке. Але, коротше, мені потім треба було ще їхати виступати, ось в чому прикол, типу, що я був у неї якби вдома, і мені треба було потім ще їхати виступати, а у мене, типу, засрана моя кофта, я не міг в ній їхати, мені прийшлось поїхати в її кофті, бо мою вона застирала, типу, там, висушила. І я ж, типу, ніби обличчя витір, коротше, але у мене, я ще бороду тоді не носив, але у мене була щетина, типу. Коміки такі, що, ну, хто-то з коміків до мене підходить, там здоровається і каже: а ти що, загорів, ти що, облазиш, типу, чи що? Кажу, у тебе на щекі що-то. Автозагар. А у мене, типу, поняв, ну реально трохи схоже, як облажу, а оце, типу, трошки засохша сперма на щетині, знаєш, типу, це. Я такий, та да, навірно, шкіра облазить. Такий пішов ще раз в ванну і такий, блядь. У нас останнє питання до тебе. Ти Давайте. Да. Ну, воно трошки тематичне. Про тютюн. О, клас! Да. Чітко. Скільки цигарок ти маєш викурити одночасно, аби померти? Варіант А. Це все зараз. 20. Варіант точно. Б. 40. Варіант В. 60. І варіант Г. 100. 20, 40, 60 або 100. Да. Я не хочу казати 100, бо я би хотів, щоб менша кількість цигарок призводила тебе до смерті. Ну, не то, що я хочу, щоб цигарки прям там вбивали людей, просто я, до речі, от кинув палити нещодавно, і зараз намагаюся якось, в принципі, публічно більш негативно ставитися до нікотину. Набагато менше стала боліти голова. Ну, типу, без прикола, куріння реально впливає на боління голови. Да. Взагалі, коротше, одні плюси. Реально в тому, щоб кинуть палить, одні плюси. Типу, якщо ви правильно до цього поставитесь і з правильною настановкою кинете, то ну, прям їбать хуйово мені було 3 дня, напевно. Ну, типу, що я прям хотілось курити, типу, фізично, а потім якось все було окей. Тому, да, народ, кидайте палить. Так, все, коротше, я запиздівся. Про тютюн, да. Я просто казав, що я би хотів, щоб менше цигарок вбивало людей, щоб вони більше замислювались про шкоду для здоров'я. Тому давай, 20 все ж таки, мені здається, мало, давай я скажу, що 40 цигарок. 2 пачки зараз вбивають людину. Отак я скажу. І це невірна відповідь. Їбать його в рот. Да. А скільки? 100. 100? Серйозно? Да. Тільки Тільки? Всього лиш 100. Та ні, ну просто, блядь. Тоді робіть сигарети ще більш шкідливими. І таблетка. Таблетка де в моя студію. таблетка? Парам-пам-пам-пам. Коротше, є 2 таблетоси. Обирай, який хочеш. Клас, один навіть синій, блін. Да. Одна синя, одна біла. Один. Я думав, він зараз до нас закине. Ні, я просто хочу... Так, Клас, чувак, що це? це подивитися в кролячу нору, да? Да. А це залишитися в світі Да. звичайному. Якщо хочеш бути в матриці, з'їж синю. Що? А є якась водичка запить? Її надо розжувати треба. Ти маєш покласти собі до рота і розкусити. Да, окей. розкусить, але це ж... Добре, все, не треба води, робимо контент, робимо Да. шоу. А що там на смак? Блядь. Сперма? Ні. Та це, блядь, в капсулі. Народ, тут в капсулі просто приправа від невини, нахуй. На, запій. Блядь, як в 14 років. Ти це реально взяв. Хорош. Чувак, може зайдемося, не хочеш? Нормально. Якщо не погодишся, я їбашу другу.
Ти знав, що 2 таблетки мівіни вбивають людину? Автора теж мівіна? А він не знає, що там всередині. Да, Блядь, я я тепер ще хочу знаю. спробувати, піздець. Так що, можна другу уїбать, да? Давай, Я можу і другу, що? Давай. Я ж все одно історію не розказую. давай. Розкажеш хоч мені, що там. Ні, не треба було другу їсти. А водичка знизу. Це перець. Це перець? Да. Бля. Тупо по сплетцям А працює. в тебе алергії нема? Зараз дізнаємося. Поки ми дзвонимо в 103, ось, я хочу всім подякувати. Ставте вподобайки, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Дмитро Тютюн Йоу! і на Хіба Шоу. Всім дякую, всім пока.